28-річний Роман із позивним Барс служить у Збройних силах України з 2012 року. У 2018-му перевівся до 35-ї бригади. Готується до занять. Перевівся в морську піхоту. Перевівся у морську піхоту, бо тут цікавіше. Більше бойового досвіду, більше навчають, тренують. Більше досвіду набираємось. Навіть якщо щось повторюємо, то це в плюс. Повторення – це більше тренувань, більше занять і більший саморозвиток. Тобто ти вже знаєш, як діяти, як працювати. Перед практичною частиною – теорія. Інструктор Ігор Кушик схематично доводить до особового складу бойовий наказ командира. На даному етапі відпрацьовувалася робота командира на макеті місцевості з особовим складом його відділення. У нас зараз йде підготовка відділень для відпрацювання вже заздалегідь зробленого мішеневого поля. Підручні засоби ми взяли в солдатики. У нас є солдати іграшкові, такий у нас макет танка там є, потім пробки і взагалі нитки, все, що було. Відділення 35-ї бригади пересувалося на бронеавтомобілі «Варта». За легендою, на відкритій місцевості зіткнулися з ворогом. Десант зустрічає супротивника вогнем з автоматів Калашникова. Вважаю, що заняття наші пройшли на належному високому рівні, дякуючи нашим інструкторам, які досить добре підготувалися до цього заняття. Ну і у особового складу дуже велике було бажання, мотивація. На заняттях присутні військові з Канади. Вони допомагають українським інструкторам, перевіряють їх роботу на відповідність стандартам НАТО. Ми з моєю командою проводимо навчання. Ми виступаємо у ролі менторів, тобто помічаємо певні моменти, які треба, може, коригувати за необхідності. Ніколас Мак говорить, комунікувати з українськими військовими цікаво, адже вони діляться бойовим досвідом. Звісно, цей досвід цікавий, тому що ми тут не тільки, щоб навчати. Ми обмінюємося досвідом, і ми можемо дечому навчитися в українських військових. Підрозділи 35-ї бригади займаються разом з канадськими колегами з початку лютого цього року, каже заступник командувача морської піхоти Військово-морських сил України Дмитро Делятицький. Ми максимально заінтересовані підготовкою своїх військових частин. Тому я заступник командира, заступник командувача з бойової підготовки, сам командувач, інші офіцери дуже часто присутні під час підготовки своїх частин. Цей захід дуже важливий, тому що він максимально приближений до стандартів НАТО, дає нам нові можливості в розвідку наших підрозділів за стандартами НАТО. Підрозділи 35-ї окремої бригади морської піхоти займатимуться бойовою підготовкою до квітня цього року. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.